проходять військову, тактичну та домедичну підготовку. Хто долучився до нового стрілецького батальйону? Хочеться поїхати до Криму. Поет та історик Богдан Бутковський звільняє окуповані території. З березня зростуть пенсії. Кому та наскільки збільшили виплати? До окремого стрілецького батальйону Тернопільщини долучилася 23-річна Вікторія Туранська з позивним «Лисиця». Дівчина – медикиня. Каже, коли почалася повномасштабна війна, повернулася з Польщі та вступила до лав ЗСУ. На запитання, що спонукало до такого рішення, відповідає. Страх за сім'ю, за родину, за дім. Боялася, але вернулася в Україну. 24 березня я повернулася додому, 25-го я вже давала присягу. Спочатку Вікторія служила в роті охорони. Про формування стрілецького батальйону, розповідає, почула від свого командира. З'явилось дуже багато друзів. Я можу сказати так, що, напевно, зараз головніша моя сім'я, та, яка ходить тут в зеленій формі. Відповідно до наказу головнокомандувача Збройних сил України, від 25 січня цього року стрілецькі батальйони формують у кожній області. До них можуть вступати чоловіки та жінки від 18 до 55 років, як з військовим досвідом, так і без нього. Командир підрозділу каже, для бійців, які вирішили служити в окремому стрілецькому батальйоні, проводять навчання. Здобуваються зараз наразі на тактичному полі навички вогневої підготовки, тактичної підготовки, особовий склад вже змотивований і далі будемо мотивувати склад. Надається вся матеріальна база. Наразі на стрільбах є вже відмінники у нас по стрільбі, є хто відстає, з ними буде проводитися додаткові заняття повної підготовки. В принципі, поки особовим складом задоволений. До окремого стрілецького батальйону долучився й Микола. На Тернопільщину чоловік переїхав з Ірпеня. Каже, змушений був вивезти свою сім'ю у безпечне місто. Приїхали, я допоміг їм облаштуватися і на наступний день пішов військкомат. Був мобілізований і по нинішній день проходжу службу в Збройних силах України. Коли бачиш, що там відбувається, навіть уже забігаючи наперед, я після того ще їздив раз чи два в Ірпінь, і бачив, що вони там зробили, тобто розуміння того, що відбувається, не дають просто іншої можливості поводитись по-іншому. Тобто якщо вони там зроблять таке, то вони зроблять це будь-де. А сподіватися, що замість мене це зробить хтось, а якщо не зробить. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Учасник російсько-української війни з Тернополя Богдан Бутковський у перерві між бойовими завданнями пише повість «Білоруський похід». У ній автор описує сьогодення та майбутнє України та Білорусі. Ця повість, я не думаю, що я зможу написати роман, тому що мені повість трохи важко писати в таких умовах. Зрештою, це спосіб передати в художній формі ідеї про геополітику, історію, про те, що відчувають бійці. Також Богдан на своїй сторінці у Фейсбуці публікує вірші. Каже, поезію пише з дитинства. Вірші, вони наслідок чого? Наслідок якихось роздумів, емоцій. І повірте, війна, вона дуже багато і роздумів, і емоцій викликає. Тому, мабуть, зараз віршів стало трохи більше. 36-річний Богдан Бутковський воює з 2014 року. Розповідає, на захист країни пішов з Майдану. Я брав участь в цих подіях на інститутській, власне кажучи, і тому, коли вже в мене була можливість взяти в руки зброю і розуміти, що я не беззбройний стану проти ворогів, то це було набагато психологічно легше. А до того я в армії не служив. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я з першого дня разом з своїм побратимом Тарасом Дячуном виїхав на Київ. Ми вже зранку 25 числа були на оболоні, робили блокпост. Згодом приймали участь в зачистках у Броварському районі, Бориспільському районі. І далі був Ірпінь. Досить такі важкі були бої в Ірпіні. На запитання, що робитиме після перемоги, Богдан відповідає. Багато що хочеться після перемоги. Але ще в 2014 році, коли ми з хлопцями купали окоп позиції альпіністів у Пісках на передовій, ми домовилися, що після війни ми обов'язково приїдемо і відзначимо те, що це вже наша земля і ми перемогли, і що ворога прогнано з нашої землі. Хочеться в Крим поїхати. Тарас Бурак, Суспільне новини.
Дізнатися, чи перерахують йому пенсію, прийшов тернополянин Олексій Стасюк. Чоловік має 28 років трудового стажу. Його консультує начальниця відділу пенсійного фонду Людмила Травіна. Ви отримували 2500 гривень пенсії. Так. З 1 березня розмір вашої пенсії становить 2628 гривень 94 копійки. Вам провели індексацію. Олексій Стасюк – одинокий пенсіонер. Каже, виплат на прожиття не вистачає, тому влаштувався на роботу охоронцем. Пенсії вистачало заплатити за квартиру і положити на телефон. І все. Така пенсія. А практично, якщо б на пенсії жити, то дуже важко. Не виживеш. Скільки отримуватиме після перерахунку, дізналася Марія Чубата. Жінка має майже 40 років трудового стажу. Каже, отримала інвалідність на виробництві, заробила мінімальну пенсію. Моя пенсія зросла на 460 гривень. З березня розмір пенсії зросте не менше, ніж на 100 гривень. Це передбачено у постанові уряду від 24 лютого про індексацію пенсійних та страхових виплат, розповідає заступник начальника пенсійного фонду області Володимир Івахов. Пенсії, обчислені із застосуванням показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески 6186 гривень 32 копійки, з 1 березня індексується на 19,7%. І таким чином пенсії будуть перераховані із показника середньої заробітної плати 7405 гривень 3 копійки. До пенсій, призначених відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з 1 січня 2020 року по 31 грудня 2022 року включно, з 1 березня 2023 року встановлюється щомісячна доплата до пенсії в розмірі 100 гривень. Ці пенсії індексуватися у 2023 році не будуть. Мінімальні виплати збільшили окремим категоріям пенсіонерів, каже Володимир Івахов. Для осіб, які досягли віку 65 років, не працюють, отримують пенсію та мають повний стаж, мається на увазі жінки 30 років, чоловіки 35 років, мінімальна пенсійна виплата з 1 березня становитиме 3120 гривень. Особам, яким виповнилося 80 років і мають страховий стаж не менше 20 років для жінок і 25 років для чоловіків, також мінімальна пенсійна виплата з 1 березня становитиме 3120 гривень. Для осіб віком від 70 до 80 років та мають страховий стаж 30 років для жінок, 35 років для чоловіків, мінімальний розмір пенсійної виплати становитиме 3000 гривень. З 1 березня в області провели перерахунок пенсійних виплат майже 260 тисячам осіб, розповів начальник головного управління Пенсійного фонду України в області Ігор Москалик. Перераховані виплати пенсіонери отримуватимуть з 4 березня. Любов Гадомська, Василь Панчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Це будинок на Миколинецькій 116В. Його здали в експлуатацію в 2020 році. Тоді ж і обрали голову об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тарас Кривецький живе в цьому будинку. Чоловік каже, що зараз голова за кордоном. Все почалося з того, що людей, наших жителів, почали турбувати нагальні наші побутові питання. Вони почали звертатися в переписку нашого, в чаті нашого ОСББ до нашого голови. Ну і від нього, по суті, не було ніякої відповіді. Пізніше замість нього почав реагувати інший чоловік, і нікому не було зрозуміло, хто це. На запити мешканців відповідав голова сусіднього ОСББ Василь Борковський. Телефоном чоловік розповів, що повноважень виконувача обов'язків голови ОСББ будинку на Миколинецькій 116В немає. В зв'язку з тим, що я маю сусідній будинок навпроти, в зв'язку з тим, що він вже отримав за кордон, управління відмовилося управляти будинком, попросивши я подивився до зборів і до подальшої роботи. Тарас Кривецький розповідає, що мешканці зібрали загальні збори. Ми звільняємо попереднього голову, обираємо нового. Я подавався на цього нового голову. Мешканка будинку Наталія Задойона каже, бухгалтерію будинку веде невідома їм управлінська компанія. Голова ОСББ про це їм не повідомляв. Назви ми її не знаємо. Хто директор тої управлінської компанії, не знаємо. На загальних зборах управлінська компанія присутня не була. Яка саме компанія веде бухгалтерію ОСББ на Миколинецькій 116В, ми також запитали у Василя Бурковського. Він там цим займався, тільки бухгалтерію, то що йому вели. Він не повідомляв своїх людей про цю компанію. Та я не знаю, та люди мали б знати, там, що вони ж то все, він звідки, хто це все мав би сказати, їх та мали б в курсі бути. Керівник Ради голів ОСББ Тернополя Сергій Лупак розповідає, що мешканці будинку зараз не можуть дізнатися, на що йдуть їхні внески.
На даний момент вони не можуть ознайомитися з фінансовою діяльністю ОСББ. Куди кошти прийшли, на який рахунок, куди пішли, через те, що голови управління немає, хто підписує платіжки, невідомо. Мешканці будинку кажуть, що накопичилося багато питань, які повинен вирішити голова. Нема нічого так, як думалося, нема ні майданчика, нема ні лавочки, нічого, ніякого столика, ні будки. Ми самі там того року лавочку з паном Іваном зробили, столик, щоб жінки мали найде присісти. Садили там дерева, жінки квіти садили. З його ініціативи взагалі нічого не було. Ми намагалися зв'язатися із нинішнім головою ОСББ на Миколинецькій 116В, аби отримати його коментар щодо цієї ситуації. Зв'язок із ним відсутній. За словами керівника Ради голів ОСББ Тернополя Сергія Лупака, Тарас Кривецький – єдиний кандидат на посаду голови об'єднання співвласників. У мешканців є 15 днів, щоб зібрати більше 50% голосів за нового голову. В даному випадку співвласники зробили правильно, зібрали загальні збори. Тепер 15 днів дозбирають підписи. Коли вони зберуть більше 50% від загальної площі, а в них ще там є одне питання про поділ, бо в одне ОСББ входить два будинка. Буде поділ цього ОСББ, буде дві юридичні особи. Ще хочу додати, що в Тернополі це така непоодинока ситуація, коли голів правління назначають певні будівельні компанії, не буду їх рекламувати, а їх є декілька. Це показує практика, що там, де вам нав'язують голів правління, там не завжди буде добре, будуть завжди проблеми. Каже, першочергово треба визначатися, щоб голова правління був відповідальна, вивчати його історію, і будь-який момент можна переобрати. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Банк одягу працює у приміщенні Тернопільського міського товариства Червоного Хреста на вулиці Шпитальній. Тут люди можуть безкоштовно отримати одяг, взуття, постільну білизну, ковдри та подушки. Для того, щоб взяти речі, потрібно зареєструватися, розповідає волонтерка Катерина Кирилів. Каже, видають одяг переселенцям, людям з інвалідністю, малозабезпеченим і одиноким людям. Людина повинна принести паспорт і код. От у нас є заяви, і в заяві все вказано, що вони мають. І вони записують. Все, і розписується. А тут я в книжці записую, що вони брали. Кожну річ і розписується за ті речі, що вони брали. Все. За одягом прийшла переселенка Світлана. З Миколаєва до Тернополя жінка переїхала у травні. У мене мамка в Миколаєві залишилася. Так у мене. Я беру мамки туди, тасулю її курточки. І у нас там є дідусь інвалід. Він так виходить, тільки на двір його допомагає. Ну, теж курточки і брючки. Того разу дуже добре я взяла у дівчат собі брючки. Діткам взяли теж у нас двоє внуків, у мене тут і син. Так що брючки такі, кофточки. Взяла одяг і переселенка з Краматорська Галина Кузніцова. Каже, залишилася одна, тому можливості купити все необхідне немає. Та ми вже рік, вже все, що було, вже, як то кажуть, у хазяїв істрипалося, треба цей ковдру, і наволочки, і простиньку, і все, що потрібно. Ну і весняний одяг деякий там. Ага. То курточки, в общем-то. Ну, курточки, плащик, ну таке все весняне. Банк одягу оновили наприкінці 2022 року, розповідає голова Тернопільської міської організації Товариства Червоного Хреста Тетяна Лех. І запрацював він уже в 2023 році. За цей час речі отримали більше сотні людей. Програма, за якою ми працюємо, це програма «Браво». Завдяки їй нам вдалося оновити банк одягу. На оновлення нам було виділено 50 тисяч гривень, завдяки яким нам вдалося оновити весь інвентар. Одяг ми отримуємо як гуманітарну допомогу від закордонних наших партнерів. Також нам одяг приносять тернополяни, але ми попереджаємо, що він був чистий, в доброму стані. Ну і, звичайно, велика потреба зараз є у взутті. Отримати одяг можна в понеділок з 9 до 13 та в п'ятницю з 9 до 15 години. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.